Сьогодні вони радіють відносній тиші та сонцю, бо в хатах не так холодно. В Оріхові, що за 6 кілометрів від лінії фронту, такі дні – рідкість, розповідає місцева жителька Тетяна Робота. Вчора взагалі тут проривалися в нескольких містах, строчили її автомати, люди бахали. В жительки Оріхова Анни Прокопівни сьогодні подвійне свято. Жінка згадує, раніше в цей день в її будинку було повно гостей, які вітали з днем народження та днем жінок. Через війну майже всі вони евакуювались, тож цього року не святкуватиме, каже жінка. Сьогодні, дай Бог здоров'я всім, і подруги вже, і племінники вже всі перезвонили, от, і спитали, як і що. Так що, спасіба. І сусід мене не забуває, вже три рази сьогодні прибігав. Так що, все нормально. Настрій такий, що я не дождуся, коли буде мир на землі. Що приїдуть мої діти, і я сяду і буду спокійно себе чувствувати. Навіть символічне святкування дозволяє не падати духом, каже пані Тетяна. Трошки посиділи, покушали, тепер пічки тупо, бо собак корми через 2 години. А чого питаєш? Та ну що картопельку, а що ще там, салатик який змогли, сфарганили. Що змогли, те й зробили. А де овочі де брали з кого? Тільки в нас ми город садимо свіжий. Все своє, так? Да? Так, да, ми все своє в нас, абсолютно. Консервуємо все, що треба, робимо. Обстрелюють, там, аби ви бачили, візде все позаростало, а в нас чистенько, красиво. Діти та онуки Ніни Ключник усі виїхали до Запоріжжя або за кордон. Жінка каже, напередодні місто сильно обстріляли. Я одною так скакаю, все одно прибираю, за козами дивлюся. Все одно, це хоч і ясно, не важко, але я роблю. Куди? За ініціативи флористки з Дніпра Тетяни Токарської, жителькам Оріхова волонтери привезли сухоцвіти. Їх створювали та надсилали флористи з різних куточків України. Для того, щоб вони також відчули весняне свято, отримали позитивні емоції, отримали якусь частинку уваги, турботи від флористів. Був дуже короткий термін для підготовки, щоб встигнути до 8 березня все зробити, але дуже всі постаралися і разом нашою флористичною родиною в нас вдалося зібрати майже 200 букетів. Ми ходили по дворам, шукали людей, вигукували їх. Вони всі сховані, вони всі знаходяться зараз в підвалах, тому що дуже сильно переживають із-за обстрілів, переживають за своє життя. В Оріхові залишається жити 1700 людей, повідомив міський голова міста Анатолій Хворостянов. Карина Галунова, Артем Грасимов, Суспільне новини, Запоріжжя.